Очистити космос від сміття – така мрія 11-річного Крила. Аби наблизити її здійснення, розробляє проекти. Останній навіть презентував за кордоном у Італії на міжнародному форумі науковців. Це космічний апарат для обслуговування супутників на геостаціонарній орбіті. Це маніпулятор для освітлення місць виконання сервісного завдання. Маніпулятор для підтягування космічного апарату супутника клієнта, маніпулятор для його заправки та маніпулятор для його ремонту. Це не перша розробка Крила, були і інші, теж присвячені збиранню космічного сміття. Розповідає, зазвичай роботу над проектом починає з 3D-моделювання. Ним хлопчик теж володіє. Я одновременно і думав, як він должен бути, і одновременно робив 3D-модель, тому що я зробив 3D-модель, і так думаю, ну, от тут от треба круговий маніпулятор, раз, і зроблено. Вперед, наприклад, тут треба маніпулятори, раз, і от вони. А потім найцікавіше – фізичне втілення. На це багато грошей не потрібно. Хлопчик використовує підручні засоби. Це зроблено з упаковки з гірчиці, це зроблено з консервних банок, це з запальнички і так далі. А ще у вільний від порятунку космосу час захоплюються розробкою ігор. Вони теж на улюблену тему. Я в цій грі робив більшість своєї модельки, сценарій, як вона взагалі має виглядати, які способи уборки. Тут є три види корабля. Перший, он сразу дається в початку гри. Тут, наприклад, от болти треба ловити магнітом. Філолог за освітою, нині військовий на пенсії, батько Кирила змушений підтягувати свої знання точних наук, аби спілкуватися з сином на одній мові. Я сам вынужден читать что-то по космосу, по каким-то физическим проблемам. Имея филологическое образование, я помогаю ему переводить с английского на украинский или русский те статьи, самые свежие, которые появляются вот в області його інтересів. Почав цікавитись наукою Кирило з раннього дитинства, а з 8 років почав відвідувати форуми та заходи. Батько завжди був поруч. Складнощі виникли, коли почали планувати поїздку на воркшоп до Риму. Авіаквитки занадто дорогі. Допомогу почали шукати у міськраді. Довели, коли його інформацію довели до Філатова, він, наскільки я знаю, він сам збирається в космос полетіти. Йому це не чужо. Він зрозумів, що треба нашому сину помочь, передавав йому привіт і дуже серйозно помог. І благодаря іменно йому ми змогли туди полетіти. Благодаря допомозі мера Дніпра Бориса Філатова ця поїздка і состоялась. Нині юний винахідник мріє про наступну поїздку і вже працює над новим проектом. Станіслав Борисенко, Дмитро Петрук. Про Дніпро сьогодні.